Доброго дня, друзі! Сьогодні покажемо, як прищепити сортову черешню на дику вишню двома новими способами, які добре приживають. Найкращий час для такого щеплення – кінець квітня та початок травня. Для роботи нам знадобиться прості інструменти: пилка, звичайний ніж для щеплення, садовий секатор, ізолента, стрічка для щеплень та садовий вал. Спочатку пилкою зрізаємо товстий стовбур вишні. Після цього краї зрізу обов'язково зчищаємо ножем, щоб поверхня була рівною та чистою. Ось наші живці черешні, які були заготовлені ще в березні. Саме такі живці найкраще підходять для весняного щеплення. Беремо живець черешні, робимо косий зріз з одного боку, а з іншого рівно зрізаємо частину деревини разом із брунькою. На брунці акуратно зчищаємо верхній сухий шар кори до зеленого живого шару. Це допоможе кращому приживленню.
Тепер робимо надріз на товстому стовбурі та вставляємо підготовлену бруньку так, щоб камбій бруньки співпав із камбієм стовбура. Це дуже важливий момент. Після цього щільно замотуємо місце щеплення ізолентою та зверху змазуємо садовим варом. А зараз покажемо другий спосіб – щеплення черенка на пеньок. Для цього зрізаємо другий стовбур вишні. Беремо черенок черешні та підготовлюємо нижню частину для вставлення під кору. На стовбурі робимо надріз кори. Такий самий надріз робимо і на черенку. Також зчищаємо суху кору до живого шару. Обережно вставляємо черенок під кору та щільно замотуємо стрічкою для щеплень.
Ось уже перші результати. Видно, як бруньки рушили в ріст, а з часом камбій повністю зростеться. Для кращого збереження вологи вдягаємо пилок на пеньок і добре закріплюємо його ізолентою. Підписуйтесь на канал і зовсім скоро побачимо, які смачні сортові черешні виростуть на цих пеньках.